Будівлю школи в селі Тячівка Тячівської громади звели ще у 1956 році. За 70 років існування закладу у ній проводили лише косметичні ремонти, тож приміщення давно потребували нагального оновлення. Вони були просто в жахливому стані. Навіть не хочеться згадувати, що там було і скільки ми проробляли. Ми школу завжди намагалися тримати у належному стані, але навіть такої планувати не могли, що зараз проробляється. Лише з утворенням громади навчальний заклад узялися оновлювати у відповідності до сучасних вимог. На будівлі замінили покрівлю даху, утеплили, зміцнили та привели до ладу фасад. Усі навчальні приміщення укомплектували шкільними меблями і частково забезпечили сучасними технічними засобами. Цього літа масштабна модернізація розпочалася і всередині приміщення. У цьому році в закладі освіти проводяться внутрішні капітальні ремонти. Це і заміна системи електромереж, заміна системи газопостачання, часткова заміна стелі, таке оздоблення приміщень, як оновлення стін, заміна підлоги. Ще одна частина корпусу підходить до завершення. Наразі продовжуються роботи в іншій частині корпусу. В дирекції закладу переконують, до нового навчального року весь запланований обсяг робіт вдасться виконати. І 215 школярів сядуть за парти у новеньких, комфортних і затишних класах. Зараз будівельна бригада працює у швидкому темпі. Перші результати їх зусиль вже можна побачити у частині приміщень. Директорка школи каже, таке грандіозне перетворення занедбаної будівлі на затишну школу сучасного зразка було б неможливе без розуміння і сприяння Тячівської міської ради. Ми хочемо щиро подякувати зараз тим, хто бачить правильно життя школи, хто ініціював, сприяв і зробив роботу. Це голова Тячівської об'єднаної територіальної громади Іван Іванович Кович та його команда. У владі кажуть, капітальні ремонти та реконструкції тривають в усіх навчальних закладах Тячівської громади. У цьому році ми вже розпочали роботи по капітальному ремонту приміщень другої школи в місті Тячів. А вже йдуть такі роботи в Тячівці, в навчальному закладі та Округлій. З понеділка розпочнемо роботи по одному з корпусів Лазівської школи. І на закінченні у нас вже Рускополівська та перша школа міста Тячива. У наступних випусках дивіться репортаж про те, як відбувається реконструкція школи села Округла.